Ось час останній наступає, і скоро-скоро прийде день, коли востаннє залунає гудок євангельських пісень, коли в останній раз полється братерська проповідь свята, коли назавжди обірветься чудова вістка про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб спокійно лунав євангельський псалом. Начне пророчество збуватись, яке прорік колись Амос, а в світі стануть забувати слова, які сказав Христос. Заплаче той, хто нині вдома, хто нині в зібрання не йде, тоді, бо збільшиться утома, і він у вічність не війде. Візьметься дух від цього світу, і землю болі обіймуть, і книгу Божого завіту від всіх народів відіймуть. Тоді начнеться почин горя, заплаче вся людська сім'я, заграють сумно води моря, і страхом вкриється земля. Тоді від моря і до моря підуть юначі гуртки, і не знайдуть святого слова, воно візьметься від землі. І забажають ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожні в літню пору жажде холодної води. Но все дарма, ніхто не знає, не зможе вернути той свобідний час. Но нині кличе слово Боже, о, друже мій, роби запас святого масла, духовних сил роби запас. Вважай, що віра не погасла, іди, трудись у кожний час. Поки гримить веління Боже, поки звучить святий псалом, поки закрить ніхто не зможе ні наших зборів, ні цей дом. Поки від краю і до краю звучить свобода і права, поки, мов гроза серед гаю, цвіте євангельська братва. Поки Дух Божий підкріпляє борні утомлені серця, іди, трудись, нехай палає твій труд для церкви і Творця. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч тяжко тобі йти. Он видно світ нової днини і нагорода впереді. Поглянь, мільйони дітей Божих в недолі й горі залягли, но поміж всіх умов ворожих до смерті вірними були. Вони високо понад світом носили правду Божих діл, і з розп'яттям Христа завіту для них був світ цілком чужим. Поглянь, на сотні кілометрів сьогодні трутяться брати, а ти іноді кілька метрів не хочеш в зібрання йти. Но прийде час, і ти згадаєш нинішнє колись, тому ще доки мудрість маєш, ревнуй, трудися і молись. Молись, коли лягаєш спати, коли встаєш, молись. Молись, як маєш працювати, і віддихаючи молись. Молись, коли буваєш вдома, коли на вулиці молись. Молись, коли лежиш у томі, коли радієш, теж молись. Молися, як Христос молився у Гефсиманському саду, як під кривавий з нього лився, за що хвала і честь Христу. Молись, готуй зустрічати Бога, ось скоро-скоро він іде, його шаги біля порога, і вчуєш, он вже він іде. Молись, поки ти ще в тілі, поки живеш, служи Христу, і одягнись в одежу білу, Господню праведність святу. Збудуй Христу домівку серці,
Йому віддай всі почуття, йому будь вірний аж до смерті, він дасть тобі вінець життя. Амінь.